Приклад. Це дуже важливий приклад. Бо він потім десь у третьому курсі побачив, наскільки застосувань він має. У мене є координатна сітка з кроком 1, 0, 1, 2, m, 1, 2, k. А в мене є, нехай це знову буде відважний маленький тостер. Цей тостер може ходити лише вправо або вгору. На одну клітку. Питання. Скільки існує шляхів для нашого тостера з початку координат до цієї точки? Дробинними шляхами, тому що ну якось так, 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 так. Ви бачите, така дробинка сюди рівно. Ось. Ну, власне, давайте шукати відповідь. Скільки кроків вправо повинен зробити наш тост? N. Право, рівно n. Коли він зробить n кроків вправо, він опиниться десь на цій прямі. Так? Скільки кроків вверх повинен зробити наш тостер? K. Коли він зробить k кроків вверх, він опиниться десь на цій прямі. Відповідно, коли він зробить n кроків сюди і k кроків сюди, він обов'язково опиниться в цій точці, і більш ніде він не може опинитися. Так? І що буде відрізняти на його шляху до точки НК? Порядок. Лише порядок цих кроків. Так? Тому маємо що? Кількість шляхів дорівнює кількості способів впорядкувати множину з n таких кроків і k таких кроків. Скільки способів впорядкувати мультимножину? А от скільки? Ви берете всі можливі перестановки її елементів.
Але потім всі елементи, які є кроками праворуч, можна переставляти поміж собою, і від цього нічого не зміниться. А мене потрібно підрахувати, коли щось міняється. Тому перестановка всіх кроків праворуч мене не цікавить. І перестановка всіх кроків вверх мене теж не цікавить. Все, все відповідь. Он гордо попытался своей грудью прикрыть зайского гнева. Чи є у вас питання? Чи вам все зрозуміло? Ну дивіться самі. Так, який у нас там номер наступний? П'ятий? Вибірки без повторень. А, також їх можуть називати сполуки або комбінації. Я не люблю ані другий, ані третій термін, тому я буду казати, що то є вибірки. І що нас цікавить? Це знов ті самі розташування об'єктів по комірках, але тепер у мене комірки не є нумерованими. Вони всі однакові. Тому, коли роблю вибірку K об'єктів, то мене взагалі не цікавить, в яку комірку який об'єкт попаде. Тому що комірки для мене є однакові. І цікавить мене лише що? Які саме об'єкти я обрав на цьому шляху? То який алгебраїчний об'єкт ми одержуємо? Відмножимо. Тут в мене випливає, що вибірка K об'єктів з R, це те саме, що підмножена розміру K, або потужність така, якщо зовсім точно. І процедура вибору вибірки, вона може взагалі обійтись без комірок. Крок перший. Обираємо довільний елемент множини і тримаємо його у руці. Крок другий. Обираємо другий елемент і тримаємо знову у руці. Крок третій. Обираємо третій елемент і тримаємо у руці. Чому тримаю у руці? Тому що я не можу обрати один той самий елемент двічі. За К кроків одержую підмножену розміру К. Кількість вибірок розміру К. Ну і знов таки, читається це як С з М по К. Кількість вибірок з N об'єктів по К штук. Ви всі повинні знати, чому це дорівнює. Але я сформулюю це у вигляді твердження. Ну, за умови, звісно.
Якщо у вас k від m, ми взагалі не розглядаємо такі випадки. Якщо k більше, ніж n, то чому дорівнює це? Нулю. Ви не можете обрати 20 об'єктів з 10, так, щоб не повторюватись. Жодного такого способу не існує. Добре. Давайте. Добре, почнемо тут. Значить, що мені потрібно, щоб зробити вибір? Ну, потрібно взяти розміщення і прибрати в ньому впорядкування. Згодні? Отже. Нехай красиве А з індексами n та k це множина всіх можливих розміщень без повторень по k штук з n об'єктів. Красиво множину літеру А. Так, щоб не співпадало з прямою літерою А. Відповідно, потужність цієї множини буде дорівнювати чому? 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 Ей! Потужність, кількість розміщень, за ПК, без повторення. А позначається чомусь. Н повторює. Така відповідь мене влаштує. Треба бути згодом, потім серйозно поговорити. Далі, що я роблю на цій множині? Я можу відношення еквівалентності. Що це за відношення? Я вважаю, що два розміщення, позначимо розміщення літерами А маленькими, два розміщення є еквівалентними, якщо вони відрізняються лише взаємним порядком власних елементів. Знову те ще. Це буде відношення еквівалентності. Чому? Так. А один та два. А тут? Ні. Це релікти залишки з минулої дошки. Лише взаємним порядком. Тобто, якщо ви берете два різних розміщення, а вони відрізняються лише тим, що там елементи такі самі, але стоять в іншому порядку, то ми вважаємо, що це одне і те саме розміщення. Ось. Ну і воно є рефлексивним, що очевидно, воно є симетричним, що теж очевидно, воно є транзитивним, що не так очевидно, але очевидно. Відповідно, кожен клас еквівалентності буде складатися зі скільки елементів. Колись істерика здається.
скільки? От і у вас K-розміщення. K-об'єктів, які вишукувалися у ряд. Скільки способів їх порядкувати? K-факторіал. А вибірка – це клас еквівалентності. Тому що елементи всередині одного класу відрізняються лише порядком. І все. А це є в мене вибірка. Коли мені неважливий порядок, вибору цих елементів. Тому кількість вибірок буде кількістю класів еквівалентності. Тобто подовжністю фактор множини до цього всього. Це буде А з М по К поділити на К. Що є? Ось цим ось. Ням? Точно ням. Помедитуйте над цим вдома. Насправді все це, от обидві формули, які ми тут виводили, їх можна без всяких відношень еквівалентності фактор множин довести. Просто те, що зветься правдоподібні міркування. Ну, логічно, що вони відрізняються лише розташуванням. Розташування є різних способів K-факторіалу. Ну, поділимо на K-факторіал. Ось. Але в певному сенсі це все не строго. Воно працює, але воно не строго. А тут ми апелюємо до формальних результатів, які ми довели на минулих лекціях. Так роблять ці математики. Щось колись довели, а ми зробимо до цього. Ня? Ня. Добре. Скільки існує різних лотерейних білетів у лотереї, де потрібно обрати 6 з 36? Знов таки, тут ви закреслюєте певні 6 номерів на лотерейному білеті. Вам не важливо, в якому порядку ви їх закреслили. Вам важливо лише, які це були. Тому це потрібно просто обрати 6 елементів з 36. Це маємо ось таку кількість різних способів, тобто різних лотерейних білетів, які в нас існують. Ну, якщо це обчислити, це багато. Можете взяти калькулятор і обчислити, так? Ну, то видно, якщо кожен лотерейний білет стоїть 1 гривню, то який в мене може бути розмір джекпоту? Величина обернена до цієї. Тобто ми ось таку кількість грошей одержимо, ну, половина піде на виграшний фонд. Але насправді ми в жодному разі не продамо це з 36 по 6 білетів, бо у нас населення України трошки менше. Ось. Ну, там треба певні інші розраховувати. Ням? Ням. Це вас повинні були знов-таки шпігувати ще в школі. Так, сподіваюся. Певне розуміння, що таке це у вас є. Вообще-то нет. Населения хватит. О, вистачить? Да. Включаючи тих, кому ще не виповнилося 17 років? Да, всех. Это вообще не так уже и много, как вы думаете. А сколько? Почти 2 миллиона. Еще 10 сантиметров. А, да. 1 миллион. Приблизительно. Так, наступна комбінаторна конфігурація, здається, остання сьогодні. Це вибірки з повторенням. Значить, на відміну від попереднього пункту, де ви обрали об'єкт і тримаєте його в руці, тут ви обрали, записали собі і поклали на місце. Потім обрали знов, записали собі, поклали на місце. Тобто тут
комірки, знов-таки, є нерозрізнюваними, але при цьому ви можете обрати один той самий об'єкт декілька разів. Фактично. І якщо у вас вибірка без повторень, це була підмножена з множини, то вибірка з повтореннями це буде... Я не чую. Це буде мультипідмножена з множини. Тобто в мене є звичайна множина потужності n, а ми обираємо з неї мультипідмножину потужності k. Ну, відповідно, маємо таке позначення для кількості k вибірок з повторенням. І ось тут вже не так очевидно, чому це дорівнює. Якщо зовсім іншим. Там ми десь трошки на інтуїтивному рівні могли і так знайти відповідь. Тут так не працює. А ти знаєш взагалі, чому це дорівнює? Виявляється, що кількість вибірок з повторенням, вона обчислюється через кількість вибірок без повторення, але на певні інші множини. Давайте розглянемо множину А з n елементів. Розглянемо певну підмножину А, що є мультимножиною, ну то я можу її представити як це елемент А1 з крайністю n1, елемент А2 з крайністю n2, елемент А. Давайте К1, К2, і тут елемент n з крайністю Kn. Дещо мені відомо про всі ці крайності. Ну, по-перше, вони всі невід'ємні, але можуть бути нулями. Тобто я можу не обрати певний елемент. І по-друге, сума цих кратностей дорівнює чому? Скільки елементів у вибірці? К. А, К. Тому що ми обчислюємо, що кількість К вибірок. У мене є мультипідмножина із таким ось обмеженням. Зараз я запропоную метод, як можна зобразити цю мультипідмножину у вигляді бітового вектора. Дуже просто. Я намалюю К1 одиничок, а потім намалюю нулик. А потім намалюю К2 одиничок, а потім намалюю нулик. А потім намалюю К3 одиничок і знову нулик.
на прикиньте. Буде карточка. Якщо в мене якийсь кад рівні нулеві, то що буде? Нічого. Два нулики. Так ось, що можна сказати про цей бітовий вектор? Скільки в ньому одиниць? Кад. Маємо кад одиниць. Тому що кількість одиниць – це загальна кількість елементів, які ми обираємо. Так? Скільки в ньому нуликів? N мінус 1. N мінус 1. Тому що ми нулики ставимо між індексами, фактично, індексів N. Отже, довжина цього вектору буде фіксована для довільної k-вибірки з повторюшок. Там буде чітко n плюс k мінус 1 бітні. Так? Чи можу я довільну вибірку такого виду представити таким вектором? Ну, звісно, що можна ось алгоритмом намалював, так? Причому, якщо у вас буде дві вибірки різні, то і вектори будуть різними. Так? Тому що якщо дві вибірки різні, значить там є елемент з різною кратністю, то в бітових зображеннях там буде в одній позиції нулик, в іншій одиниці. Так? Друге. Чи може довільний бітовий вектор такого виду представити у вигляді мультипідмножини? Так. Звісно, може. Я беру від початку до першого нуля, рахую кількість одиниць і кажу, що це є кратність елементу аудит. Я беру між першим та другим нулем кількість одиниць і кажу, що це кратність елементу А2. І так до кінця. Якщо в мене починається з 7 нулів, ну це значить, що перші 6 елементів взагалі не входять в цю вибірку. Ну і так далі. Так? Тому, те, що я зараз сказав, це відображення з k-вибірок з повтореннями на бітові вектори, то є об'єктивне відображення. Тому що воно є ін'єктивне і суб'єктивне. Дві різні вибірки переходять в два різні бітових вектори. Кожен бітовий вектор має певну вибірку, яка його утворює. Тому кількість... Котик, іли вийти нафиг, не успокойся. Кількість цих вибірок і кількість цих бітових векторів повинна співпадати. Знов таке відношення еквівалентності на нижче. А скільки буде бітових векторів такого? Позиція, я обираю k позиції, на яких я розташую одинички. Всі інші позиції автоматично заповнюються нулями. Тобто ось така кількість позицій, ось така кількість одиничок, я обираю, де я поставлю одинички. Все інше буде автоматично. Чи є питання? Ну, тут, мабуть, перше складне комбінаторне доведення. Яке вам зустрілось, хоча ми на теорії множин такі штуки вже викручували. Ми з булавами, ми з множинами. Так, у мене здається, був якийсь приклад.
Значит, ми не встигнемо лінійні діофантові рівняння. Яка жаль! Добре! До зустрічі в п'ятницю!